Всім привіт! Сьогодні ми готуємо страву, у нас сьогодні буде піца. Для цього ми беремо дріжджі, ну можна будь-які дріжджі, можна взяти сухі, можна взяти звичайні. Дріжджі беру на око. До дріжджів додаю трошки води і трошки цукру. Це все ми перемішуємо. Вода має бути обов'язково теплою, щоб дріжджі розчинилися і почали процес брудіння. Я люблю додавати до тіста італійські трави. В моєму випадку це її приправа за тебе. Також я додаю ще солі. Додаю також ще оливкову олію, можна додавати і сонячну. Це все розмішуємо. Зараз ми будемо просіювати муку, борошно. Борошно важливо просіювати, бо тоді виходить випічка еластичнішою, пишнішою. Всі інгредієнти я беру на око. Спочатку можна так розмішувати. Далі будемо вимішувати руками. Додаємо ще борошна і будемо місити, замішувати. Ну, як де говорять. Я замішую так, не так, як мене так навчила мама. Щоб не мазати всієї руки, я замішую тісто пальцем, а вже потім вимішую цілою долонею. Просіваємо борошно. Тут важливо в процесі замішування зробити борошно не дуже тверде, не дуже забите. Воно має бути таке ніжне. І при вимішуванні борошна ми будемо відчувати, що воно є тепле. Тобто пари я не роблю, я даю зразу теплу воду. Зараз в даному випадку тісто є тепленьке. Як можете побачити, рука в мене майже не є сильно забруднена від тіста. Так, і відчуваємо, що потрібно ще. В процесі вимішування ми будемо бачити, скільки потрібно муки, і можемо додавати. Зараз отак замісили тісто,
і будемо залишати його в спокої. Тобто воно зараз може простояти і годину, і дві, і пів. Це неважливо. Навіть деколи воно постоїть і більше, воно є смачніше, бо воно відпочивше є. Так я його принаймні називаю. Зараз я накрию його рушничком, і воно собі буде настоюватися. Воно навіть в процесі підросте, стане більше, але це не страшно, воно збільшиться в об'ємах, потім його зіжмякаємо. Ось інгредієнти для нашої начинки на піцу. Сир, взяла два види. Цибуля біла, цибуля синя, помідор, печериці, кукуруза, оливки. Порізала наші інгредієнти. Зараз будемо братися до приготування соусу. У мене майонез залишився домашній з попередньої страви. Зараз до нього будемо додавати, в нашому випадку, це гірчиця. Додаємо гірчицю і робимо наш білий соус. Ось і підійшло наше тісто. Можна розділювати його залежно від того, яка у вас буде братванка. У мене братванка велика, то я розділюю на двоє. Одну частину залишаю, тобто з мого тіста вийде дві піци. Деколи виходить три, коли як. Насіюємо борщ, ну, щоб нам наше тісто не причіпалося до столу. Воно зараз таке пухке, як пушинка. Можна зробити її круглою, у моєму випадку я її зроблю квадратною, бо в мене братванка квадратна. То в мене завдання розкачати квадрат. Якщо у вас братванка кругла, є спеціальна для піци, але оскільки сім'я є більша, то можна і більшу спекти, круглу, квадратну. Тобто отак ми собі допомагаємо. Узнаючи вже розміри, можна їх регулювати. Це моя братванка, її добре насіюємо муки сюди, щоб наше тісто не чіпалося, коли буде випікатися. Тобто отак ми робимо. Якщо трошки надірвалося, це не страшно, його це тісто можна зліпити, це не критично принаймні. Так ми сформували, отаке в нас вийшло основа для піци. Попередньо ми включили духовку, нехай нагрівається. Зараз ми беремо соняшникову олію, наливаємо просто на тісто, на корж і наносимо. Це можна робити кісточкою. Я роблю лопаткою, бо мені лопаткою зручніше це робити. Принаймні потім лопатку простіше мити. Олію пробуємо розмістити по всьому коржу, щоб вона менш-більш була рівномірна. Тепер беремо наш соус.
і наносимо на наш корж піци, майбутньої піци. На низ даємо сиру, але сиру даємо так. Можна дати більше, можна дати менше, це не принципово. Принаймні так, якщо дати на низ по коржу сиру, то воно буде смачніше. Зараз будемо розкладувати наші інгредієнти. Кладемо печериці. Печериці обов'язково треба посолити. Так буде смачніше. Тепер додаємо цибулю. Білу, тепер червону. Цибульову піцу я роблю перше. Вирішила зробити сьогодні такий експеримент. Вдома в мене всі люблять цибулю. Кукурузка. Начинку стараємося розподіляти рівномірно. І в нас оливки. Можна їх цілими класти, можна розрізати. Я завжди розрізаю навпіл. Тобто творимо на своєму коржику картину. Що накладете, то буде, але... Наклали помідори. І отака в нас вийшла заготовка піци. Духовку попередньо ми включили на 240-250 градусів. Вона нагрілася. І зараз будемо відправляти туди нашу піцу. Тобто піца – це є, я так називаю, це картина, яку ви малюєте самі. Тобто, що покладете, це і буде. Також можна експериментувати. Відправляємо нашу піцу. Духовку. Температуру ставимо на 200-220 градусів. 230, так. І закриваємо, хай печеться. Зараз наша піца майже готова, але залишилося нам натерти сиру. Зараз можна сиру дати багато. Більше сиру, буде смачніша піца.
Я змішую два види сиру. І воно виходить, можна і два, і три, і декілька видів сирів змішувати. Стараємося сир натирати рівномірно. І відправляємо нашу піцу в духовку. Хай сир. Отак виглядає наша піца. Сир розплавився. Будемо зараз її витягувати з братуванки. Десь є, що вона місцями причепилася. Але якщо насипати досить муки, то цей процес буде досить простенький. У нас отак витягнулася піца. Нарізаємо і їмо. Отака в нас вийшла піца. Будемо смакувати. І ви повторюйте за нами. І вам смачного. Друга частина тіста, яка в нас залишилася, ми посипаємо добре мукою. І відправляємо в пакет, зав'язуємо і ставимо в холодильник. Тобто за день-другий ми можемо спекти ще піцу, але кульок обов'язково зав'язати, бо тісто в кульку, навіть в холодильнику, в при холодному місці, воно все одно підросте. Це я вам знімлю в другій частині, тобто друга частина піца 2 вийде піца з другої частини тіста.